За минулу добу в Одеській області зафіксували 14 нових випадків інфікування коронавірусом. Загалом у регіоні діагноз COVID-19 підтвердили у 806 людей, з них 182 – одесити. В міській інфекційній лікарні 4 людини перебувають у важкому стані, проте жоден з них не потребує підімкнення до апарату штучної вентиляції легень. Ще 30 пацієнтів у стані середньої тяжкості. За минулу добу до медустанови звернулися 20 осіб з підозрою на коронавірус. Наразі їх обстежують лікарі.